В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. 11 лютого з робочим візитом Ізмаїльський район відвідав заступник голови Одеської обласної ради Вадим Шкарівський. 10 лютого в Ізмаїльській картинній галереї відбулася виставка «Зимова казка». Морська охорона та підрозділи Південного регіонального управління спільно з військово-морськими силами провели навчання з охорони і оборони стратегічних об'єктів. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Сьогодні кількість хворих на коронавірус перевищила показник в 5 тисяч. 5039 нових випадків зафіксовано за добу. Загалом, станом на 11 лютого, в Україні понад мільйон хворих на коронавірус. З них понад 24 тисячі летальних, понад мільйон пацієнтів одужало. В Ізмаїлі, за інформацією міського голови Андрія Абрамченка, в інфекційному відділенні Центральної районної лікарні з підтвердженим ковід знаходяться 19 пацієнтів. В Дунайській обласній лікарні 39. Четверо знаходяться у реанімації. Всіх їх підключено до апарату штучної вентиляції легень. На жаль, один пацієнт з Ізмаїльського району помер. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід 806 ізмаїльчан. Сьогодні, 11 лютого, заступник голови Одеської обласної ради Вадим Шкарівський з робочим візитом відвідав Ізмаїльський район. Разом із командою він провів інспектування ходу робіт по реконструкції шлюзу Репіда. Нагадаємо, заступник голови Одеської обласної ради ініціював ряд нарад з цього приводу, завдяки яким наприкінці літа 2020 року підрядна організація відсипала перемички відповідно до робочого проекту, та нарешті з'явилася можливість розпочати повномасштабну реконструкцію шлюзу регулятора Репіда. До реконструкції шлюзу фахівці приступили всередині жовтня 2020 року. Докладніше про робочий візит заступника голови Одеської обласної ради дивіться вже завтра у випуску новин 700 секунд. В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія у режимі онлайн пройшов день відкритих дверей. Майбутні абітурієнти мали змогу ближче поспілкуватися із завідувачами кафедр та викладацьким складом, задати ряд питань стосовно навчання та ознайомитися з матеріально-технічною базою. Подробиці далі. Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія – провідний морський заклад українського Подунав'я, який вже понад 19 років динамічно розвивається, має гарну репутацію і престиж не лише в Україні, а й за кордоном. Традиційно заклад запрошує до своїх лав нові обличчя – тих, хто в майбутньому планує пов'язати своє життя з морською галуззю, стати професійними судноводіями та судновими механіками. 6 лютого в режимі онлайн заклад провів профорієнтаційний захід – День відкритих дверей. Зробити правильний вибір щодо майбутньої професії має кожен, відзначив директор закладу Валентин Чемшир. Выбор будущей профессии – это очень сложная и многопараметральная задача. Мы пытаемся учесть все положительные и отрицательные факторы, расставить их по приоритетам, чтобы можно было принять правильное решение, которое в будущем обеспечит нам хороший уровень жизни. Валентин Іванович також розповів про викладацький склад, навчання в інституті та спеціальності, які на сьогоднішній день пропонує заклад. Дунайский институт Национального университета Одесская морская академия на протяжении многих лет успешно готовит специалистов плавательных специальностей, таких как судоводители и судовые механики. Кроме того, два года назад нами была получена лицензия на обучение по специальности менеджмент морской и речной отрасли. И наши преподаватели успешно ведут подготовку специалистов по этому направлению. Далі майбутні абітурієнти мали змогу ближче поспілкуватися із завідувачами кафедр та викладацьким складом і задати ряд питань стосовно навчання. Приходьте до нас, і ми разом поставимо цілі, сплануємо шлях їх досягнення. І я точно знаю, що то, хто разом з нами пройде цей шлях, 30 червня 2025 року одна із мрій здійсниться. А щоб трошки візуалізувати вашу мрію, запрошую разом зі мною, при скорому режимі подивитися, що вас очікує? В рамках Дня відкритих дверей абітурієнтів також ознайомили з матеріально-технічною базою, аби вони на власні очі побачили те, з чим невдовзі доведеться працювати. Сложність і інтерес нашої професії заключається в тому, що одна і та ж железяка, одна і та ж деталь поламається 100 разів, і 100 разів вона поламається по-разному. І 100 разів ви будете рішати проблему, точніше механік має рішати 3 проблеми. Как ее отремонтировать, чем ее отремонтировать и какие материалы для этого нужно применить. Мы находимся с вами в лаборатории электротехники.
Значит, лаборатория электротехники обеспечивает учебный процесс по двум дисциплинам. Электрооборудование судов и електротехніка і електричні машини. Відзначимо, що Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія має міцну матеріально-технічну та лабораторну базу, які постійно поповнюються сучасними приладами, комп'ютерами та тренажерними комплексами. Заняття проводяться в інтерактивних кабінетах та мультимедійних лабораторіях. Курсанти протягом всього періоду навчання проходять якісну виробничу практику на базі Ізмирського морського торговельного порту та судноремонтних підприємствах міста. Займаються плавпрактикою на суднах «Українське Дунайське пароплавство» та інших суднохідних компаніях. Наталя Гаврилова для програми новин. Морська охорона та підрозділи Південного регіонального управління спільно з військово-морськими силами провели навчання з охорони і оборони стратегічних об'єктів. За легендою, спільних тренувань в районі острова Зміїний було помічено активізацію диверсійних сил противника. З метою недопущення висадки ворожого десанту і захоплення острова корабельно-катерним складом військово-морських сил, Збройних сил України та морської охорони Держприкордонслужби залучено висвітлення надводної обстановки, ізоляцію району, контроль за безпекою цивільного судноплавства. Злагодженими спільними діями та тактичним маневруванням перекрито підступи до острова для посилення оборони острівного підрозділу. Морем доставлений спеціальний резерв. У відпрацюванні тренувальних заходів корабельно-катерний склад військово-морських сил та морської охорони не тільки підвищує рівень бойової підготовки, а й досить впевнено і стало використовує стандарти НАТО. В порт Одеси прибув джип 2020 року випуску, проте з'ясувалося, що він викрадений у Мексиці. До Одеського морського торговельного порту у контейнері з США прибув автомобіль джип 2020 року під час здійснення заходів прикордонного контролю. Щодо даного транспортного засобу відбулось спрацювання бази даних Інтерпол. В подальшому охоронці кордону з'ясували, що автомобіль викрадений у Мексиці понад 2 місяці тому. Про факт виявлення позашляховика та спрацювання бази даних проінформовано чергового у Кербюро Інтерполу. Наразі автомобіль та усі супровідні документи передано співробітникам Національної поліції для проведення подальших заходів. На озері Картал прикордонники виявили браконьєра, який за допомогою заборонених сіток виловив значну кількість риби. Місцевий житель встиг виловити більше 1000 рибин різних видів за допомогою заборонених ліскових сіток. Сума завданого збитку державі склала майже 73 тисячі гривень. За даним фактом, охоронці рубежу склали протокол про грубе порушення правил рибальства та направили в підрозділ Нацполіції повідомлення. Заборонені знаряддя лову вилучено. Браконьєрський улов до рішення суду передали на відповідальне зберігання у рибопромислове підприємство. Юні художники Ізмирської школи мистецтв імені Сергія Малаховського щиро і відкрито втілюють власні ідеї, враження та фантазії, об'єднуючи реальність і вигадку найрізноманітнішими способами. Сюжети робіт говорять про захоплення та уміння спостерігати навколишнє життя, розкриваючи навіть складні теми. Подробиці дивіться далі у сюжеті. В Ізмаїльській картинній галереї «Дев'ятий рік поспіль» в рамках фестивалю «Новорічна феєрія» відкрилася виставка учнів дитячої школи мистецтв імені Малаховського «Зимова казка». Вона носить новий статус – Ізмаїльська школа іспанська. І, собственно, ми знаємо про те, що як багато, коли цей статус отримала ця замечательна школа імені Малаховського, вона була музикальна школа номер один в нашому місті. А затем появились театральные, хореографическое, вокальное еще отделение. И в 2002 году рождается, на самом деле, рождается новое отделение, художественное. Родилось 4 отделения. Хореографическое, вокальное, театральное, художественное. И тогда, именно за то, что в школе столько открылось отделений, дети получили возможность танцевать, выступать в театре, петь. Ну, это потрясающе. Дали высокое звание «Школа искусств». Виставка «Зимова казка» є звітом за минулий 2020 рік. У ній представлена кожна дитина художнього відділення, а це 135 учнів і понад 200 робіт у різних видах, техніках, жанрах образотворчого мистецтва та 40 предметів декоративно-прикладного мистецтва. Кожен проявляє себе у своїй персоналії. Це просто удивительно. І тому ця ярка індивідуальність, вона чувствується в кожному з вас. Діти летять в космос. Маленькие мальчики борзят океаны на кораблях, а девочки, дюймовочки, золушки. Все, ну, понимаете, смотришь, и все сказки, которые они получили здесь возможность услышать, это все отражено здесь. Весь мир они выкрестили на эти работы. Ну, невозможно пройти мимо рук. Но любой художник маленький – это волшебник. Это все благодаря
хорошему контакту преподавателей с детьми. Они умеют работать, они сами великолепно владеют творчеством. Гуаш і акварель, масло і кольорові олівці, солоне тісто і туш, а також багато інших різноманітних технік, які підтверджують високу майстерність і рівень учнів. Цими матеріалами малюнки дітей набувають простоту, сенсу, чистоту, красу і гармонію, привабливі для багатьох дорослих людей. Світ образів дитячої образотворчої творчості виразний не тільки його неозорістю, а й своєю позитивною установкою. Саму чисту правду в багах говорять, як правило, діти. Это ставим младенца. Я хочу сказать, что если этот мир вот таков, каков он здесь на этих работах, то он прекрасен. Наш город – это город талантов. Город талантов. И, конечно, сегодня вот эта вот выставка демонстрирует то, что город потрясающий. Когда-то академик Петровский сказал, что художественный музей – это драгоценный камень короны города. Но я скажу, в этой короне города школа искусств заняла свое место. Детки, большие труженики. Они всегда стараются, они всегда участвуют, несмотря на вот сегодняшнюю ситуацию. И вот этот детский труд высоко ценится жюри различными конкурсами. Також велика творча підготовлена робота педагогів, які намагаються передати дітям не тільки особливості технічних прийомів, але й зберегти в них чистоту сприйняття світу. Люди височайшого рівня, професіонали. И настолько талантливые, и так влюблены в эту свою школу искусств, даже точно любят дети. Это все было, понимаете, филигранно выполнено, что просто я хочу сказать, что это уникальные, как я уже сказала, уникальные ученики, такие же преподаватели. Численні грамоти та дипломи переможців регіональних, міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів – яскраве тому свідчення. Эту красоту, которую мы сегодня увидели в этом прекрасном зале, могли увидеть не только наши дети, но и все присутствующие на сегодняшнем мероприятии. Я думаю, что еще многие люди посетят эту выставку и оценят ту работу, которую провели совместно наши талантливые преподаватели художественного отделения, а также их ученики. Снежана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. А зараз про погоду. Різке похолодання прийде в Україну вже завтра, 12 лютого. Снігопади передають у всіх областях. У Запорізькій, Донецькій, Луганській, Харківській і Дніпровській областях очікується сніг з дощем. На заході вдарять морози, вдень -7, -13, вночі так само. На півдні і сході вдень від -7 до +7, а вночі -9, +5 градусів. У центрі і північних областях вдень -3, -10, а вночі -6, -10. У Києві снігопади вдень і вночі -8, -10. В Ізмаїлі також очікується похолодання та зниження температури. Детальніше про погоду в Ізмаїлі дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 27 гривень 77 копійок, продати за 28 гривень 4 копійки. Курс євро підвищився. Купівля 33 гривні 50 копійок, продаж 33 гривні 99 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 12 лютого в Ізмаїлі очікується хмарна погода, вдень з проясненнями. Вночі дощ з переходом в мокрий сніг, в другій половині ночі та вранці сніг, хуртовина та ожеледиця. Вітер північно-західний 15-20 метрів на секунду, температура повітря вночі 5-7 градусів морозу, вдень 3-5 градусів морозу. В Одесі дощ з мокрим снігом, вітер північно-західний, сильні пориви червоного рівня небезпеки, 19-21 метр на секунду. Температура повітря вночі 1-2 градуси морозу, вдень від 6 до 10 градусів нижче нуля. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та слідкуйте за новинами. А на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. До зустрічі у наступних випусках новин.